Вони хвилюються, закусюють губи та намагаються стояти якомога рівніше. 77 новобранців вперше вдягнули парадну форму Національної гвардії. Солдати, які восени 2019 року були призвані до лав Національної гвардії України, та сьогодні вони склали присягу на вірність українському народу. В подальшому ці військовослужбовці будуть проходити службу військової частині 3036 Національної гвардії України, основним завданням яких буде являтися охорона громадського порядку на вулицях міста Дніпро. Шикуються, хвилюються, і ось урочисто новобранці складають присягу на вірність своєму народові. Та щось раптом пішло не за сценарієм. Троє хлопців виходять зі строю. У цю хвилину трохи губляться, адже зараз вирішується їхня доля. Олександра відповідає Андрію так. Обіцяє з армії коханого дочекатися. Ані час, ані відстань не лякають її, адже кохання витримає все, переконана дівчина. Я люблю чоловіка, значить я буду його чекати, якби для мене це ніяка не преграда. Це зовсім немного. Серед призовників – одна дівчина. Вона – матуся двох діток і жінка атовця. Анжеліка не боїться труднощів. Говорить, що з будь-яким військовим завданням впорається заради своєї сім'ї. Якби курс молодого бойця пройшов вдало, ну, я робила все те, що робили хлопці. У мене все виходило. В принципі, виходить. Я думаю, все вийде. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».